Вітаю! Час новин на АТР. Сьогодні 30 червня, четвер, це 854-й день анексії Криму. Вчора пішов з життя відомий кримсько-татарський літератор Джафер Еміралієв. Він був членом організації «Маарівчі», автором та редактором багатьох літературних праць. Джафер Оджа був одним із ініціаторів повернення кримсько-татарської топоніміки. Він народився в 1931 році у селі Юкари-Каралез, Залісне Бахчисарайського району. До останніх днів життя він працював над розвитком і популяризацією кримсько-татарської культури. В окупованому Криму звільнять представників місцевої влади, що не виконують доручень керівництва. Голова російського парламенту Криму Владимир Константинов анонсував хвилю звільнень чиновників, що, за його словами, некомпетентні і з ними неможливо працювати. Надзор нужен со стороны местных администраций, порастеряли вообще все, всякий элементарный контроль отсутствует, власть на местах вообще отсутствует. У Криму судитимуть 13-річного хлопця. Російська прокуратура анексованого Криму затвердила обвинувальний акт проти неповнолітнього, що розмістив в соціальній мережі пост. На думку окупаційної прокуратури, він спрямований на збудження ненависті за національною ознакою і містить нацистську символіку. Хлопцю загрожує позбавлення волі від 1 до 4 років. Працівники підприємства «Кримські морські порти» під загрозою звільнення. Портове господарство Криму зазнає збитків через розрив економічних зв'язків з Україною і західні санкції. Вантажообіг скоротився в рази. Після окупації Криму уряд України офіційно закрив морські порти півострова. Всі медичні і санітарні свідоцтва, що видають кораблям в Криму, не дійсні в світі. Незважаючи на це, за даними експертів, кораблі деяких країн все ж відвідують півострів, але обсяги робіт кримських портів до і після анексії незрівнянні. Підприємство на межі банкрутства. Да, проблема только одна, потому что, в принципе, ГУП, когда было создано, то оно сначала начинало свою работу достаточно серьезно, достаточно стабильно. И хотя, в общем-то, по итогам даже такого тяжелого года, как 2014, убытки составляли всего 12 миллионов, сейчас это предприятие, которое стоит на грани банкротства, у которого только за первый квартал этого года уже убытки составляют около 300 миллионов рублей. На пляжах південного узбережжя Криму неможливо купатися через каналізацію, що витікає до моря. Кримський відеоблогер Сергій Владимирович зафільмував, як власники котеджних поселень, аби не під'єднуватися до центральної міської каналізації, зливають нечистоти до моря. Приїжджі туристи обурені, кажуть, приїхали покупатися, а купатися ніде, скрізь тхне і брудно. Ну просто в жуть. Зубная паста течет, какие-то там бумага какая-то, там мыло какое-то течет. А шампунь, так вот здесь вот все в шампуне, вся акватория в шампуне вылитая. А кто это сливает? Ну, не знаю, кто-то, наверное, отдыхает вот в этих вот. Чья-то же закрытая территория. Скажите, и часто так по южному берегу? Ну вот второй раз уже мы такое встречаем. Мы были на пляже, как это называется, городской пляж за парком. Там тоже такое мы видели. Пришли сюда в Камень, думали, здесь чистота, а тут то же самое. Никто не реагирует на это? Ну, пограничники были, мы задавали вопросы. Они говорят, все вопросы к хозяевам этого заведения. Ну, просто сам факт, не извините, какашки плывут по воде, ну, как-то вообще смешно. Вы здесь хотели, наверное, остановиться или как? Да, сейчас собираемся, идем дальше, потому что запах какой-то никудышный. Історичну бруківку зняли, а обіцяний асфальт не поклали. Сімферопольська вулиця імені Жені Жигаліної кілька місяців тому втратила своє унікальне покриття з вікової бруківки. На реконструкцію вулиці окупанти виділили більше 40 мільйонів рублів. Обіцяли дорогу заасфальтувати, оновити тротуари, обрізати старі дерева та оновити фасади будинків. Але сімферопольці досі спостерігають старі фасади та ями замість дороги. Bésame mucho, como si fuera esta noche la última.
15 кілометрів пішки, аби вижити. Мешканці села Рівне, Курманського, тобто Красногвардійського району, змушені ходити по кілька кілометрів, аби придбати необхідні ліки. Вже кілька років аптека в селі закрита, найтяжче літнім людям. У Міністерстві охорони здоров'я окупованого Криму запевняють, для вирішення проблеми потрібні зусилля місцевої влади. Кажуть, точної інформації про те, скільки населених пунктів Криму залишаються без аптек, у відомства немає. В основном старые люди страдают. В основном не могут выехать. Все в районе. В район. Чуть что в район. Лекарства все в район. Ну нету. У нас уже как убрали год назад, или когда уже, года 3 нету. Старому человеку ехать на специально все делать. Специально ехать, на нужны деньги и все. И Раньше ведь аптека была у вас. вот хорошо и было, хоть что-то пойдешь возьмешь, а то вообще ничего. Вот сердцем плохо, надо ехать. Это комплексная проблема. Ее решить один Минздрав никак не может. Понимаете? Самая первая ступень, с которой нужно начинать, это решение местных органов самоуправления, которые выходят с инициативой о предоставлении помещения. Українські журналісти направили в уряд Росії звернення з проханням дозволити кримському журналісту Миколі Семені виїхати з окупованого Криму. Національна спілка журналістів запропонувала приєднатися до прохання журналістів Росії, Міжнародної федерації журналістів та представника ОБСЄ з питань свободи ЗМІ. В квітні співробітники ФСБ викликали Миколу Семену на допит. Його звинувачують в екстремізмі через написану статтю, в якій нібито містяться заклики до порушення територіальної цілісності Російської Федерації. В зоні АТО знов загострення конфлікту. За минулу добу проросійські бандформування 66 разів відкривали вогонь по позиціях українських військових. Порушуючи мінські домовленості, бойовики самопроголошених незаконних республік використовують важке озброєння. Захисники України, що зараз знаходяться у зоні конфлікту, переконані, що разом із ополченням з нелегітимних республік воюють і професіонали з Росії. Атаку ведуть з житлових районів, провокуючи українських військових. Зокрема, минулої ночі ворог обстріляв Мар'їнку. Вот одна из точек, из которой вели огонь по нашим ребятам. Заходят с огородов, со дворов. И отсюда, собственно, работают. Можно посмотреть следы от пуль. Как только замечают, сразу перебегают, меняют позиции. Здесь были обнаружены лёжки, заранее подготовленные. На отходы ставят растяжки, монки. Поэтому работают не дилетанты. Вот, ну, поэтому... Це що, автоматна черга? Чи? Ні, це щось крупнокаліберне, видно, з кулемета. Десь від тіля прилетіло. Не чули це. А оце, що посічено, це я, отут я собачок виходив їх кормити. Тут від тіля черга прилетіла, повезло мені. Ви розумієте, мені вже 71 рік. Отут батьки, діди, я, діти мої, внуки. Це Україна. Я тут жив і буду жити. 8 бойовиків терористичної організації ДНР затримані українськими військовими під Маріуполем. Вони приєдналися до терористів, аби підзаробити. Їм обіцяли зарплату у 15 тисяч рублів, але більшість бойовиків жодного разу не отримали гроші. Затримані зізналися у скоєнні злочинів і чекають на суд. Наразі тривають слідчі дії. Сколько вы получали заработную плату за прохождение службы? 15 тысяч рублей. 15 тысяч рублей. Кто знает, что случилось с тем участком, где вы стояли на позициях при отходе? Его артиллерия разбила. Какая артиллерия? Донецкая. Какая артиллерия? Донецкая. Ну, ваша же? Ну, Донецкая артиллерия, да. Ну, 9-й полк, правильно? Вы все в 9-м полку служили? То есть вы поняли, что во время вашего отхода по вам же и насыпали? Что вы можете по этому поводу сказать? Слова глубокое разочарование. Как к вам относятся представители Российской Федерации, которые занимают руководящие посты? Как животные. Вы ж видите сами, что кинули так на произвол, получается. По заработной плате вас обманывают? Я не получал еще.
Український десантний корабель «Кіровоград» провів стрільбище в Чорному морі. Відеозвіт про навчання розмістив в Фейсбуці журналіст Роман Бочкала. Корабель Військово-морських сил України відпрацьовував прицільну стрілянину по мішенях у відкритому морі. Вогонь вівся в напрямку Криму. Розповіді російських ЗМІ про те, що українці масово їдуть до Криму на відпочинок – брехня, заявили в Держприкордонслужбі України. За словами керівника прес-служби відомства Олега Слободяна, інформацію про наплив українців варто розцінювати не інакше як провокацію. Великі ж черги пояснюються тим, що прикордонники з боку окупованої території повільно оформлюють машини. Статистика – річ вперта, а вона говорить зовсім про протилежне. Якщо порівнювати динаміку перетину адмінмежі до тимчасово окупованого Криму в червні цього року і в червні минулого року, то кількість громадян зменшилась фактично на третину, з 240 до 180 тисяч, і фактично майже вдвічі, з 62 до 32 тисяч зменшилась кількість транспортних засобів. Черги якраз створювались між нашим контрольним пунктом в'їзду-виїзду і пунктом в'їзду-виїзду окупантів. Тому, відповідно, оскільки там забито повністю трафік і територію, то, відповідно, ми не можемо оформляти більше транспортних засобів. Кримчанка перемогла в 10-му ювілейному конкурсі «Міс Україна Всесвіт-2016». 18-річна Олена Споденюк каже, що вирішила брати участь в конкурсі під впливом виступу землячки Джамали. Тепер дівчина представлятиме Україну на конкурсі «Міс Всесвіт-2016». Найкрасивішу дівчину планети обиратимуть в столиці Угорщині – Будапешті. Музичний альбом «Крим Сарклари» Crimean Songs випустили в Туреччині два кримсько-татарських композитори. Метін Батура і Мемет Джафаров працювали над ним 2 роки. Музиканти намагалися не порушувати оригінального кримсько-татарського звучання та створити нову форму. Головна мета, кажуть творці, захистити музику, мистецтво кримських татар. Виручені від продажу альбому гроші творці віддадуть на освіту дітей в Криму. У майбутніх планах Батура і Джафарова – гала-тури по регіонах, де діють кримсько-татарські спілки. Наразі це всі новини. Дивіться наступний випуск «Заман» о 19:30. Будьте з нами. До побачення.